Інформація, положення про конкурс сьогодні виставлена на сайті управління культури і туризму Хмельницької міської ради. Можна знайти там і заявку, заявку в онлайн режимі заповнити. За Google формою, і головне, що е, відеоролик має бути розміщений е, на Ютубі е, і вказано бути посилання, яке має відкриватися тільки е, в цій Google формі. Е, тому е, таким чином кожний хто бажає, має заповнити перш за все Google заявку. Ось прикріпивши е, туди от, посилання.